Майже рік ходових випробувань та шлях у 2000 морських миль. Попереду бойова вахта на водних рубежах України. Два новітніх бронекатери «Акерман» та «Бердянськ» офіційно увійшли до складу Національних військово-морських сил. Урочиста церемонія пройшла в День Збройних сил України у практичній гавані Одеси. Привітати особовий склад катерів завітали представники командування військово-морських сил України, обласного керівництва, ветерани та волонтери. Командувач військово-морських сил Ігор Воронченко вручив командирам нових бойових одиниць прапори українського військового флоту. Сьогодні дійсно ми зробили перший конструктивний крок щодо розбудови військово-морських сил Збройних сил України. Сьогодні до складу флоту включені два нових сучасних бронекатера, які війшли в склад Західної військово-морської бази. Як ви бачите, катера мають на озброєння сучасні модулі, сучасну навігаційну систему. Приблизна дальність 2,5-3 кілометра по 200-літрові бочки, пряме попадання в ціль. «Акерман» та «Бердянськ» збудовані на підприємстві «Завод Ленінська кузня». Основне їх призначення – охорона і оборона портів та водних комунікацій у межах територіального моря. Для боротьби з противником на катерах є артилерійське, ракетне та стрілецьке озброєння. Конструкція корпусу даного корабля розраховано таким образом, що на радіолокаційних станціях, як на авіаційних, так і бойових станціях, даний корабль дає дуже маленьку засвітку. Тобто на дистанції десь, ну, скажімо так, 8-10 кілометрів на радарі це буде засвітка, як від маленької шлюпки. Тобто практично її взяти на супроводження радіоелектронним способом нереально. Умови і виконання катера зроблені в цілому для екіпажу. Доступні, комфортні, що дозволяють виконувати завдання за своїм призначенням безпосередньо. За цей рік катер находив біля 1500 миль, що дозволить катеру сходити по відстані в Грецію та повернутися обратно, назад. Тому катер повністю і екіпаж пройшли все від самого початку до кінця і знають все. На заводі «Ленінська кузня» закладено ще 4 катери проєкту «Гюрза-М». Завершення будівництва очікується у серпні-вересні наступного року, який стане роком Військово-морських сил України. Олексій Мосійченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.